довкола в диму. Є чимало поранених. Результат необережного поводження з газовим балоном. Сюди! На допомогу! Такі випадки трапляються, коли люди нехтують правилами безпеки, розповідають волонтери. Втім, сьогодні це імітована надзвичайна ситуація. Волонтери загонів швидкого реагування Червоного Хреста України відточують дії в екстремальних умовах. Серцево-легеневу реанімацію, оскільки це статіст, статістом, ми не робимо на них серцево-легеневу реанімацію, бо серцево-легенева реанімація робиться тільки на тих, кому її реально треба робити. Угу. Тому зараз би ми її в реальному житті проводили, оскільки манекена немає, ми її відносимо в медпункт. У неї була підозра на спинальну травму, у неї точно була тазова травма, що характерно по тим ознакам, які ми бачили. Що ми робили? А, у неї була відірвана ліва кінцівка, у неї була травматична ампутація лівої кінцівки. Тому, відповідно, критична кровотеча. Тому був накладений турнікет, зупинена критична кровотеча, перевірено дихання. За сценарієм навчань допомога потрібна десяткам людей. Ви бачили симуляцію випадка, коли в наметовому туристичному таборі взірвався газовий пальник з балоном. Оскільки люди сиділи навкруги цього пальника, там чекали каву, то було багато постраждалих. У навчаннях беруть участь близько 100 волонтерів, які від початку повномасштабного вторгнення Росії допомагають людям виїжджати з прифронтових міст і сіл. Сьогодні загони швидкого реагування діють всюди. Ви надали допомогу, евакували більше 300 тисяч людей. Ви не тільки евакуюєте людей, ви надаєте допомогу, ви роздаєте можливості вижити людям. Навчання триватиме 3 дні. Весь цей час волонтери, які беруть участь у тренінгу, вдосконалюватимуть свої навички зі спасіння людей. Втім, попереджають, під час використання газових приладів краще дотримуватися правил безпеки, аніж стати жертвою власної недбалості. По-перше, треба прочитати інструкцію, яка написана на балоні. По-друге, не можна ставити газовий пальник на пліту. Не можна цей балон нагрівати, тобто не можна ставити на сонце, не можна кидати в окріп. Це по-друге. По-третє, не можна використовувати саморобні пальники. Ніна Коломієць, Валерія Глущенко, Володимир Дєдов. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».